На Закарпатті реалізують проект «Електронна черга перетину кордону». Такий досвід для України вперше. Проте система успішно працює в багатьох країнах Європейського Союзу. Старт практичної реалізації експериментального проєкту електронної черги перед кордоном у пункті пропуску ЧОП є одним із результатів виконання доручення президента України та відповідних рішень уряду, ініціатором яких стала Закарпатська обласна адміністрація. Агресія Російської Федерації перешкодила нам тоді розпочати у березні місяці відповідні процедури. Проте робота рухалась, і державне підприємство «Українавтосервіс» запустило тестовий режим. Проект запустили на базі держпідприємства «Українавтосервіс». Для перетину кордону за електронною чергою водію достатньо зареєструватися. Це абсолютно безкоштовно. За дорученням президента, за ініціативи Закарпатської обласної державної адміністрації, за керівництва Кабінету міністрів, ми сьогодні реалізовуємо перший в Україні експериментальний проєкт електронної черги. Даний проєкт дасть можливість суттєво зменшити черги на пунктах пропуску та впорядкувати час очікування в черзі. При в'їзді до сервісної зони транспортний засіб автоматично вноситься до бази даних, а табло відображає орієнтовний час виїзду до пункту пропуску. Після заїзду на територію сервісної зони водій може прийняти душ. Тут є усі зручності – відпочити в готелі та пообідати. Для комфорту водіїв на території їдальні також встановили електронне табло із інформацією про чергу в реальному часі. Електронна черга – це покращення перебування водіїв, в першу чергу, в сервісній зоні, так як впровадження в сервісній зоні електронної черги, воно дозволяє скористатися певними послугами, які надає сервісна зона. Це і європейського стандарту санузли, це і кухня, це зал очікування, кімнати відпочинку, безкоштовний Wi-Fi доступ до інтернету. Новації водії вже оцінили. Кажуть, що останнім часом ситуація значно змінилася на краще. Те, що зараз відбувається у нас на кордоні проходження колійки, границі, те, що було до Нового року і зараз, уже майже рік, то це небо і земля. Зараз з автомобіля гарненько всі їдуть по черзі, заїжджають в термінал, роблять паузу 12 годин і заходять на венгерський кордон, оформляються. Чудово, красиво, все нормально, удобно, все рядом. І порядок, не так, як раніше було. Зараз все добре. Кухня нормальна, душові вон зараз нові зробили, чудові. Не так, як раніше було. Все файно, хлопці, все добре. Попри війну, європейські стандарти в Україні впроваджуватимуть і надалі. Незабаром подібні системи впорядкування черги на кордонах запрацюють на пунктах пропуску в Краківці, Ужгороді, Шагинях та Ягодині.